Як завжди, на цю годину в ефірі 35-го каналу Ніс ТВ. Випуск новин «Об'єктив сьогодні». В студії з вами Анастасія Прокоф'єва. Вітаю! І спочатку про те, що ви побачите сьогодні у випуску. Четверо загиблих та шестеро постраждалих. Стало лобове зіткнення двох легкових автомобілів. Правоохоронці шукають свідків жахливої автопригоди в Арбузинському районі. Ввечері 14 жовтня на трасі Благовіщенське-Миколаїв зіштовхнулися «Опель» та «Москвич». Площа, музика, фонтани. Водогрей! Нарешті грей! Бажаю, близькі друзі! Цими вихідними миколаївці та гості міста могли насолодитися двома світлодинамічними фонтанами, встановленими в рамках реконструкції на Соборній площі. На постійній основі вони працюватимуть вже з весни. Та столиця короткого метру. Справді, є дуже достойні роботи. Миколаїв VI прийняв учасників фестивалю короткометражного кіно. Професійне журі обирало переможців в декількох номінаціях. Відвідувачі визначилися з призом глядацьких симпатій. Жахлива автотроща в Арбузинському районі. Ввечері 14 жовтня на трасі Благовіщенське-Миколаїв зіштовхнулися два легковики. В результаті аварії загинуло четверо людей. Причини лобового зіткнення наразі встановлюються правоохоронцями. Удар був такої сили, що одна машина «Опель» спалахнула та вигоріла практично вщент. Від другої автівки «Москвичу» теж не лишилося живого місця. Його 48-річний водій та 22-річний пасажир загинули миттєво. 10-річна дівчинка, що також їхала у «Москвичі», померла дорогою до лікарні. На місці автопригоди загинула і 29-річна пасажирка «Опелю». Ще шестеро людей, серед яких діти 3 та 5 років, були шпиталізовані з тілесними ушкодженнями різного ступеню тяжкості. Наразі встановлюються всі обставини події, проводяться відповідні експертизи, і поліція звертається до всіх громадян, які могли стати свідками цієї події або зафіксували вказану подію на відеореєстратори, звертатися до слідчого відділу Головного управління Нацполіції Миколаївської області або за номером телефону 102. До інших тем. Природа дає відстрочку та місто до зими готове. На апаратній нараді в мерії обговорили початок опалювального сезону. «Елавтодоріг» звітує, запаси солі та піщано-соляної суміші є. Теплогенеруючі компанії доповідають про підготовку обладнання та поточне усунення дефектів, що виявляється під час пробних запусків. Житловий фонд допуску тепла готовий практично 100%. Підганяють повірку приладів обліку. Через те, що торги вдалося провести лише з третьої спроби, працювати спеціалістом доводиться ледь не цілодобово. Між тим, погода поки що миколаївцям сприяє. Ближчі тижні, за прогнозами миколаївського гідрометцентру, будуть погожими. Нагадаємо, подача тепла стартує, коли середньодобова температура протягом 3 діб складає менше 8 градусів з позначкою плюс. Між тим, офіційний старт опалювального сезону вже сьогодні, тож за необхідності, у випадку, якщо синоптики все ж помилилися, соціальну сферу в холоді не лишать. Якщо є необхідність в опаленні окремих соціальних закладів, якими є школи, садочки, медичні заклади, будинки багатородинні, пологові і таке інше. Якщо є потреба в цьому, то вони надають заявку і їх включають. Теж, якщо є така можливість, мається на увазі технічна. У нас ще є, окрім того, що у нас є окремі заклад зі своїми котельнями, є ще які підключені до централізованих систем опалення і не можуть бути запущені окремим пуском. Мало збудувати, треба зберегти. Питання належного утримання дитячих та спортивних майданчиків може бути вирішено вже цього року. Про напрацювання в даному напрямку на апаратній нараді повідомив директор департаменту житлово-комунального господарства Сергій Коренєв. Сотні, якщо не тисячі дитячих, ігрових та спортивних майданчиків по місту. Точної кількості навіть ніхто не знає. А між тим нові і нові об'єкти з'являються, встановлені активістами, батьками, меценатами тощо. Та опісля урочистого перерізання червоної стрічки починається найважчий етап – утримання простору, де займається та бавиться малеча в належному стані. Робити це має балансоутримувач, а між тим левова доля таких об'єктів ніде не зареєстрована та нікому не належить. В департаменті ЖКГ взялися вирішити дану проблему. Ймовірніше за все, всі дитячі майданчики, ігрові та спортивні, будуть підпорядковані одному комунальному підприємству. Вже розроблено устав. Зараз будемо согласовувати цей устав зі всіма службами.
Ну и будем выходить на сессию и голосовать этот вопрос. Более того, уже даже просчитана необходимая материально-техническая база этого предприятия, штатное расписание. Поэтому в этом направлении очень плотно работаем. Масштабний парад серед містян, квест на новій площі та військова техніка вздовж Соборної. Миколаївці з розмахом відзначили День захисника України. З подробицями про свято наші кореспонденти. Розпочали захід хвилиною мовчання. У такий спосіб миколаївці вшанували пам'ять загиблих на Сході. Над головами здійнявся жовто-блакитний прапор. Його підняти почесне право надали матері наймолодшого загиблого героя АТО Вікторії Матієнко. Після великий український стяг пронесли на початку параду видатні миколаївські спортсмени, що прославляють наше місто на всіх континентах. Урочистим маршем адміральською крокували миколаївські військові, волонтери, студенти, родини загиблих, ветерани АТО ООС. До Дня захисника України 14 жовтня ветерани АТО, ВПО, волонтери та рятувальники подарували дітям Миколаєва квест «Захисти», який відбувся на Соборній площі. Головним організатором свята виступила громадська організація «Асоціація учасників та інвалідів АТО» в партнерстві з благодійним фондом «Stabilization Support Services» за підтримки посольства Великої Британії. Приїхали в гості до миколаївців святкувати разом свято захисників, свято Покрови, свято УПА і свято всі свята, чотири свята приїхали допомогти також організувати цей чудовий квест для дітей, для того, щоб зрозуміли миколаївці, наскільки френдлі або дружелюбні і чудові є ветерани. Діти мали можливість пройти 6 локацій квесту «Я рятувальник», «Я козак», «Я лідер», «Я майстер», «Я спортсмен», «Лазертаг». За підрахунками організаторів до участі долучилося близько 4 000 маленьких миколаївців. До речі, отака карта є квесту цього. Йому поставить такі відмітені печатки, що він пройшов, і він може отримати власне приз. Хочемо зробити цей захід для того, щоб трошки показати, що ветеран – це звичайна, добра, гарна людина, і щоб вони бачили, що захисник – це не щось страшне, а щось таке гарне. Протягом дня на Соборній діяла виставка спецтехніки та обладунків. Її розгорнули військові частини Миколаївського гарнізону. Наталя Приходько, Ярослав Скуратовський для «Об'єктиву». Площа, музика, фонтани. Цими вихідними громада отримала обіцяний міським головою Олександром Сінкевичем подарунок. Вперше на реконструйованій Соборній площі під акомпанемент кращих музичних колективів запустили 2 світлодинамічних фонтани. 5, 4, 3, 2, 1, водогрей! Спочатку боязко, а після з гиканням та вереском миколаївці радо зустріли запуск фонтанів на центральній площі міста. Одним із перших пройтися освіжаючою аркою рушили винуватці свята – міський голова, проєктант та підрядник. По-моєму, дуже мокро. Дуже круто. Ви красиво. Знаете, вчера, когда появились фотографии, я у тебя разместила в Одесском нашем паблике все фотографии, которые начали появляться. И мне задали вопрос, почему такого нет в Одессе? А когда мы начинали строить, я говорила, что Одесса будет завидовать Николаеву. Так и есть. Поэтому, Лариса, я вас буду просить, чтобы в Одессе тоже появился прекрасный фонтан, а площадь мы вместе можем сделать. Перш ніж законсервувати обладнання на зимовий період, фонтани потішили містян протягом 3 вихідних днів. Бажаючи, від них відбою не було, могли і пробігтися під аркою, і потанцювати під музику в струменях. Фотосесії та розваги на площі тривали і у темний час доби, завдяки яскравому та барвистому різнокольоровому підсвічуванню. Звісно, що належним чином оцінити усю красу та масштабність проведених робіт миколаївці та гості міста зможуть навесні та влітку, коли фонтани працюватимуть на постійній основі, даруючи перехожим прохолоду, а лавки, деревця та інші елементи благоустрою, що будуть встановлені в рамках реконструкції, зроблять відпочинок на центральній площі не лише естетично приємним, але й комфортним. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».
Осіння пора в козацькій мегії, багата на емоції та різнобарвну палітру. Подивуватися красі буських порогів, промчати на рафті або ж просто сфотографуватися на весільне фото сюди приїздять сотні туристів. Особливо полюбляють мегійську місцину молодята. Тут у них прямо на березі Південного Бугу проходять урочисті реєстрації шлюбу. Наші журналісти теж побували на одній з таких осінніх церемоній. Осінь – традиційна пора для весіль, а Мегія – традиційне місце, куди приїздять весільні кортеджі. Молодята приїздять сюди, аби полюбуватися природою, сфотографуватися та дати обітницю одне одному. Лише за останній місяць у Первомайському Радці зареєстрували свій шлюб сотні подружніх пар. Десяток із них – на свято Покрови. Відразу ж після офіційної частини більшість із них відправляється до козацької Мегії. Тут у них фотосети, прогулянки та милування краєвидами. Ірина Побережець та Ярослав Кузьменко приїхали сюди із сусідньої Кіровоградщини. Місце урочистої реєстрації шлюбу обирали довго і ретельно. Кажуть, що кращої місцини, як Мегія, годі й шукати. Ми обрали це місце, тому що тут гарний краєвид, краса кругом, тут гарний ресторан і взагалі тут там подобається. Обирали молодята й пору року. Зупинилися на ошатній осені. І різнобарвно, і вишукано, і на столі осінні дари діляться вони. Любов Кузьменко, мати нареченого, пригадала давні традиції українців брати шлюб саме восени. Закінчились ці польові роботи, зібраний багатий урожай, щоб столи були повні, як так повна чаша. І свято Покрова, щоб оберігала діток наших, щоб вони жили щасливо і довго. Віднайшли ми ще одну пару, яка брала шлюб восени напередодні Покрови. Це подружжя Інни та Василя Бандуровських. На запитання, чому обрали осінь, відповіли дуже просто. Період кохання весни, літа, а от осінь зібрали урожай, получилася свадьба. Мегійські краєвиди цієї пори приваблюють не лише весільні кортежі. Тут можна зустріти різні групи туристів, і кожен знаходить для себе заняття. Бо ж Мегія останнім часом перетворилася на справжню туристичну мекку. Наталія Клименко, Олег Пасічник, спеціально для «Об'єктиву». Зубожілий можновладець, скандально відомий депутат Миколаївської міської ради Владислав Єнтін не знайшов 80 гривень на вхідний квиток до зоопарку. Скористався депутатським посвідченням як безкоштовною перепусткою. Відео інциденту з іронічним підписом опублікували на офіційній сторінці Миколаївського зоопарку у Фейсбуці. На ньому видно, що пан Єнтін протягом декількох хвилин сперечається з контролером, а потім все ж таки проходить на територію звіринцю. Він надав посвідчення депутата міської ради та вимагав, щоб його пропустили у зоопарк безкоштовно, що й було зроблено. Миколаївський зоопарк з нетерпінням чекає нових візитів пана депутата. До якої саме категорії пільговиків зарахував себе Владислав Єнтін, наразі невідомо. Втім, в зоопарку нагадали, що безкоштовно подивитися на експозиції кожну п'ятницю останнього тижня місяця можуть інваліди першої та другої категорії, військовослужбовці, ветерани Другої світової та учасники бойових дій. Усі ж інші громадяни мають сплатити за квиток 80 гривень. Продовжуємо випуск. Вони шукають родину. Обрати собі домашнього улюбленця могли миколаївці минулої неділі на виставці «Безпритульних собак щастя немає породи». Захід зібрав навколо себе багато зацікавлених. У результаті семеро тварин попрямували до своїх нових домівок. Ще до початку відкриття виставки вдалося прилаштувати одну тварину. Люди приходили за кілька годин до початку. Усього на виставці було 25 собак. Також світлини тварин, які шукають домівку, розмістили на спеціальному стенді. Забрати улюбленця додому можна було лише за наявності паспорту, опісля чого укладали договір з організацією «Фенікс». Ми шукаємо їм дім, ми шукаємо їм нову родину, нових власників, які будуть їх любити і дарувати їм тепло, а вони їм навзаєм. Тому що насправді порода не має значення, адже щастя, воно не має породи зовсім. Наша організація, ми вже більше 5 років займаємося цим, і ми прилаштовуємо тварин, але зараз сподіваємося, що до кінця цього року вдасться прилаштувати якомога більше тварин, адже вони нічим не гірші, ніж ті, що є породними. Потенційні власники на місці отримували консультацію ветеринара. Зоозахисна організація «Фенікс» має договори з багатьма ветеринарними клініками міста, тож надалі допомагатимуть вакцинувати та стерилізувати прилаштованих тварин. Когда
люди выбирают собачек себе, мы чипируем, рассказываем, что как, когда можно стерилизовать, когда можно кастрировать, как правильно кормить, как правильно содержать и ухаживать за животными. Все собаки, которые сейчас представлены здесь на выставке, они находятся на консультации в клиниках города. Опікуються собаками, яких представили на виставці куратори. Ті забирають їх на перетримку, допоки не прилаштують в родину. Шукали господарів і п'ятимісячні сестрички. Вони народилися на заправочній станції, їхню матір отруїли, тож пані Ольга взяла виводок до себе. На мої благання охоронців стерилізувати собаку вони не погодились, народилися цуценята, всіх роздали, оці 20 цуценят, тобто мати загинула, ми їх вигодували, роздали, і оці дві дівчинки у нас залишились. Це така історія. Вони трошки ще перелякані, їм важкувато спілкуватися, вони не бачили такого великого скупчення людей. Люди, зокрема, питали про стать, вік та звертали увагу на поведінку собак. Вероніка шукала собі цуценя. Каже, було б добре, аби вдома її зустрічало таке маленьке диво. Дуже сильно хочу. Це ти, яку саму красиву і саму милу, тому що собака – это вот самый верный друг человека. Мне нравится, что волонтеры здесь все обустроили, чтобы каждая собака сейчас могла себе найти хозяина. Згодом дівчині вдалося знайти свого улюбленця. Окрім цього, на виставці прилаштували ще 6 собак. Навіть по завершенню, каже голова зоозахисної організації «Фенікс» Олена Бардан, люди продовжують телефонувати та висловлювати бажання забрати інших тваринок. Вікторія Пінчук та Сергій Каланжов для програми «Об'єктив сьогодні». Червона доріжка, 2 дні показів та 18 фільмів. Миколаїв на кілька днів перетворився в столицю короткого метру. В концерт-холі «Юність» в 6-те пройшов фестиваль короткометражного кіно. Громадський проєктор, професійне журі визначали найкращі стрічки в кожній номінації. А відвідувачі фестивалю обрали короткометражку, що отримала приз глядацьких симпатій. Цьогоріч на громадський проєктор відбір пройшли 18 короткометражок з України, Росії та Республіки Білорусь. У перший фестивальний день глядачам представили 8 з них. За 6 років існування громадський проєктор значно виріс. З'явилися нові номінації, цікавих короткометражок стало більше, а саме проведення заходу вийшло на новий рівень. Фестиваль, як на мене, стає масштабнішим, такого відкриття ми ще не робили. Нова червона доріжка, завжди вона була така куценька, в цьому році вже велика, масштабна, якою можна розгулятися. Ми приїхали з театру в концерт-хол «Юність». По-перше, тому що вирішили трошки міняти локацію, тому що збадрювати себе і глядача. До журі запросили людей, які мають безпосередній стосунок до кіномистецтва. До складу увійшли міністр культури 2016-2019 років Євген Нищук, колишній голова Держкіно Пилип Ільєнко, заслужена артистка України Ірма Вітовська та інші. Роботи оцінювали за багатьма критеріями. Я вже свої бали проставила в Києві ще. Тому що члени журі дивляться раніше, вони потім перевіряють по другому разу свої враження. І перші олівчиком деякі в мене вже є розставлені. Я буду спойлерити і розказувати вам інтриг. Справді, є дуже достойні роботи. Урочисте відкриття фестивалю традиційно розпочалося з червоної доріжки. Хідником пройшлися зіркове журі, почесні гості та спонсори громадського проєктора. Не один рік вже допомагають з фінансуванням морський спеціалізований порт «Нікатера». Хочуть, аби в Миколаєві було більше таких культурних заходів, що спрямовані на розвиток короткого метру. К нам обратились організатори проєкту, гражданського проєктора, з просьбою допомогти в фінансуванні для організації, щоб все було красиво, правильно, поэтому мы в этом приняли участие. Мы очень рады, что такое происходит в нашем городе, такие проекты организовываются, и мы уже не первый год поддерживаем, поэтому желаем дальнейшего процветания и развития этого проекта. У всеозброєнні на червоний хідник вийшла бізнес-вумен та переможниця конкурсу краси для моделей плюс-сайз Анастасія Погосова. Побувала на громадському проєкторі минулого року та залишилася у захваті. Для Миколаєва це один, мабуть, якщо не самий головний, то один з головніших культурних заходів для Миколаєва. І тим більше він не тільки цікавий, а ще й інформативний дуже, тому що ми маємо нагоду подивитися такі фільми, які не показують у кінотеатрах. І можемо подивитися на тенденції у сучасному кінематографі, ознайомитися з коротким метром.
І ті фільми, що я бачила минулого року, деякі мене дуже вразили, тому я прийшла сюди, по-перше, за враженнями. Глядачі могли насолодитися півторагодинними переглядами короткометражок протягом 2 днів. У суботу, 12 жовтня, пройшло нагородження переможців та закриття громадського проєктору. У номінації «Кращий ігровий фільм» перемогу отримав «Урок» режисера Михайла Ілієнко з Києва. Кращим документальним фільмом стала стрічка режисерки з Дніпра Катерини Стрельченко «Зірка для Антона». У номінації «Анімаційний фільм» перемогу отримала короткометражка «Пуповина» київського режисера Олександра Бубнова. Нагороду як кращий зарубіжний фільм забрала робота Василіси Кузьміної з Москви «Аліса». Фільм «Домовина» Кадіма Тарасова з Києва виборов окрему відзнаку від журі. Приз глядацькій симпатії опинився в анімаційної короткометражки «Пуповина». Фільм режисера з Ужгорода Антона Рижих було відзначено премією Миколаївського голови Олександра Сінкевича. Вікторія Пінчук та Ігор Невідомський для програми «Об'єктив сьогодні». І наостанок, щаслива дюжина. Сьогодні миколаївські кікбоксери повернулися з чемпіонату світу, що проходив у Польщі. Привезли з собою 12 нагород. Миколаївський залізничний вокзал. На перон прибуває потяг «Київ-Рівне-Миколаїв». На ньому повертаються додому миколаївські спортсмени. У кожного на шиї по кілька нагород. Данило Лінчевський привіз одразу 4 медалі – 3 золота і бронзу. До чемпіонату світу йшов 2,5 роки. Ну, на самом деле, мені було нелегко. Перші півгода я добре відхватував на тренування. Мені навіть не подобалося. Я почав активно тренуватися, кожен день займатися. От за 2,5 роки я став 2-кратним чемпіоном України, лучшим із лучших в Україні. І чемпіона міра. По 2 срібла до свого активу записали 9-річний Іван Левченко та 10-річний Костянтин Тризна. Займаюся 2 роки. Чому пішов? Тому що цікаво. Люблю спорт. Соревнувався я теж з Україною. Результати хороші. 2 медалі, 2 вторих місця. Спочатку я з іспанцем бився, і у мене було 3 суперника в одній категорії. А во второй, ну, это одна категория low kick light. А вторая категория light contact, и у меня было там 2 соперника. Ну, звісно, був адреналін великий. А от Володимиру Букшицькому суперники трапилися тільки українські кікбоксери. Не всіх він зумів перемогти, однак 3 срібла виборов. Ділиться секретами свого успіху. Перший раунд у мене йде розвідка, що він робить, як він робить, які у нього удари, яка у нього тактика. А потім вже всі інші раунди я намагаюся підстроїтися під цю тактику. Ще одну бронзу на свій рахунок записав Ярослав Кучеренко. Чемпіонат проходив під егідою ВКА Всесвітньої організації карате і кікбоксингу у польській Свідниці з 10 по 13 жовтня. Миколаїв був представлений вихованцями дитячо-юнацького спортклубу «Конгломерат», розповідає тренер хлопців Вадим Бройченко. Каже, цьогоріч вони мали змогу тренуватись на сучасному рингу завдяки підтримці морського спецспорту «Нікатера». Портовики допомогли і з поїздкою на змагання. Збулась наша мечта, нам купили ринг. Ринг – это то, что объединит всех ребят корабельного района. Всех ребят, которые занимаются ударным видом спорта. Это и бокс, и тайский бокс, и ММА. Большое спасибо руководству специализированного порта «Никотера» Анатолию Анатольевичу и Алиму Тахировичу. Ті побіди, які ми одержали на чемпіонаті міра, і в вашу честь. Українці на цьому чемпіонаті завоювали аж 252 медалі і вийшли на перше загальнокомандне місце. Миколаївські чемпіони довго відпочивати не будуть, вже за тиждень на них чекають обласні змагання, а далі – турнір у Харкові. Тетяна Коренківська, Ярослав Скуратовський для «Об'єктиву». На цьому в мене все. Я лише нагадаю, що цікаві коментарі та свіжі новини ви можете дивитися на нашому сайті або сторінці телеканалу у Фейсбуці. Будьте завжди в курсі останніх подій. В студії з вами працювала Анастасія Прокоф'єва. До нових зустрічей. Бережіть себе.